Ви дивитесь Антенна студію, і сьогодні у нашій студії знаходиться екс-керівник відділу охорони здоров'я Сміли Микола Анатолійович Стуженко. І хоча наразі ви, в принципі, і не виконуєте своїх обов'язків, але ви поновлюєтесь в суді, тому, я так розумію, тримаєте руку на пульсі всіх подій, що відбуваються в галузі охорони здоров'я нашого міста. Тож, будь ласка, окресліть ситуацію, яка зараз такий стрімкий ріст захворюваності на ковід, з чим він пов'язаний і яка остання статистика? Доброго дня. Так, дійсно, я, мабуть, частіше буває, ніж нинішній керівник у відділі охорони здоров'я медичних закладів. Намагаюся все ж таки дійсно тримати руку на пульсі, бо все ж таки розумію, що незабаром з часом поновлюся, і багато є упущені роботи. Не хочете, щоб були прогалини якісь? Ну, вони так вже є дуже великих прогалини, але все ж таки намагаємося хоч якось мінімізувати дані прогалини. Щодо ситуації на COVID-19 в місті Сміла, бачимо, як у всіх мас-медіях висвітлюють, що дійсно у нас пішов стрімкий зріст по місту Сміла. Наприклад, за останні 2 доби, тільки у нас по місту Сміла вже виявлено 22 особи. Сьогодні ми, скажімо, побили цей антирекорд. 13 осіб за добу було підтверджено стосовно виявлення COVID-19. Чому так трапилось? Тут є дві наслідки. По-перше, що на сьогоднішній день більше контингованих хворих йде обстеження. І саме найголовніше, на сьогоднішній день у нас інфекційне відділення при лікарні приймає по Черкаському районі усіх хворих по швидкої допомоги, які мають пневмонію, але не з підтвердженою вірусом COVID-19. Але, на жаль, так виходить, що дійсно щоденно ті люди, які приймаються з інших районів, нашу міську лікарню, вони постійно виявляються, і виявлення є непоодиноке. Навіть маємо вже за 3 доби. Вже тобто вони входять в статистику по місту? Ну, звичайно. Чому? Тому що виклик, коли подає лікарня, виклик подає лікарня від свого закладу. Як вони подають від свого закладу, то, звичайно, воно ж якби йде вже по статистиці вже медичної установи, або якщо йде за декларантом, сімейний лікар, який направляє людину, то воно йде через поліклініку нашу міську, також іде статистику по місту. Тому такі стрімки є. Тобто це не все наші поворот. Місцеві мешканці? Так, є присутні районні також мешканці Черкаської і Смілянської. Mm-hmm. Ну, зараз на сьогоднішній день вже, не сьогоднішній день, з 25 числа, вже фактично вже будуть нові вже створені адміністрації, був Черкаський район. Тому маємо... Вони так і залишаються лікуватися, потім уже з ковідом залишаються лікуватися у нашому інфекційному відділенні? Ні, на сьогоднішній день тільки розгорнута перша хвиля, це є Черкаська інфекційна, Золотоноша, Червона Слобода. Ці заклади, які надають на сьогоднішній, приймають виключно по ковідам. Mm-hmm. Наш заклад стоїть в другій хвилі, але поки що друга хвиля офіційно не є відкрита. Всі знаючи, всі заклади по першій хвилі, вони вже переповнені. Фактично там 90% вони вже наповненості стосовно хворих на COVID-19. Тому в даному випадку пішла така вказівка від обласної адміністрації, щоб для того, щоб ті, які ще не підтверджені, вони направляються до деяких закладів. Це є заклад, такий як опорна лікарня. А коли підтверджуються, то їх перевозять в інші, так? Вони потім перевозять ті спеціалізовано визначені mm-hmm. заклади, де вони там будуть перебувати. Якщо тяжкий стан, якщо стани не тяжкі, ну, зазвичай в лікарню привозять середнє або ближче до тяжкого стану, то після підтвердження вони, ну, такі є дії на сьогоднішній алгоритм, ми з ним сперечатися не зможемо, добре чи непогано, час який покаже. І тому дійсно на сьогоднішній день у нас інфекційна фактично вже забита, вона вже всі палати, стосовно переважно більше це пневмонії, які з часом потім підтверджуються з COVID-19, маємо також летальні випадки, на жаль. Також за останні 3 доби один летальний випадок по місту Сміла. Ну, симптоматика та сама, це розпочати. Спочатку люди або втрачають запах, смак, кашель, можуть взагалі навіть без кашля протікати, або температура. На сьогоднішній день, на сьогоднішній стан у нас він вірус, він же ж мутує, все ж таки, він діє вже не однаково, він вже по-різному діє, і дійсно воно є люди, які переносять його без симптомів, а є люди, дійсно, які від цього дуже страждають, навіть до летальних випадків.
Добре, ну можливо тоді окреслити це загальна статистика, скільки вже маємо загальну картину да. спочатку. Ну, загальна картина з пандемії. У нас 92 особи на сьогоднішній день, які було виявлено та підтверджено COVID-19 або шляхом ПЛР, або інфа. Із них 5 дітей, 6 це медичних працівників. Щодо 46 перебувають на амбулаторному лікуванні, то тобто під це наглядом, на даний час лікується. Да, під наглядом сімейного лікаря, тобто вони проходять в легких станах. І 10 перебувають зараз іменно в стаціонарних відділеннях, тих закладах першої хвилі, де попередньо було зазначено, де в них є середній або більш тяжкіший стан. Тому маємо також динаміку позитивну, 33, із них 33 особи вже одужали. Перебувають в доброму стані. Ну, але ж дійсно, як по всій країні, ми бачимо стрімкий підйом захворюваності на COVID-19. Ми так розуміємо, що з цими ж пацієнтами, хворими працюють наші медичні працівники. Ті, що в Смілі, так і залишаються без зарплат. Тож, логічно, у мене до вас наступне питання. Як? Далі, які кроки, як, скільки ще можуть терпіти, чи вже не можуть? Дійсно, це найбільш трагічно, що це люди... Це вже четвертий місяць, так, вони без четвертий заробітку? Місяць люди не отримують повноцінну заробітну плату, вони отримують тільки виключно з тих коштів, де НЗСУ перераховують за їхніми розрахунками на видатки закладів. Це навіть не по половині заробітної плати? Це навіть не по половині. Це десь приблизно біля 40% для забезпечення. Десь орієнтовно десь по 1000-1200 люди отримують в місяць заробітної плати. Чому так? Бо багато сплачується налогів. Все ж таки, якщо ми не будемо сплачувати налоги медичні заклади, вони комунальні підприємства на сьогоднішній день ведуть господарську діяльність, вони будуть, як на зразок наш на сьогоднішній день в ОДГЕО накопичують борги, штрафні санкції, просто це буде вже прірва, ми звідти вже ніколи не виліземо. Це ми розуміємо, тому в першу чергу ми гасимо наші налоги, ПДВ, ЄСВ. Що стосовно, дійсно, ми вчора приходили, коли ми намагаємося щоразу приходити, що я також спілкуюся із депутатами, і з тієї, з іншої сторони, з міською головою найрідше, чому бо важко з ним знайти якусь порозуміння, діалог. Все ж таки сподіваюся, є наміри у понеділок депутатів прийти та проголосувати, вже виділити ці кошти. Надію, що але міський сьогодні голова... секретар ради казав, що на середу планують призначати. Я вважаю, їм треба визначатися разом, який день. Якщо є люди, які можуть прийти депутати в понеділок, більшістю, так, і проголосувати. Якщо вони дійсно вболівають за медицину, дійсно вони хочуть, щоб медичні працівники отримали заробітну плату, то треба все ж таки в цьому компромісі знаходити. Люди готові в понеділок приходити, давайте в понеділок проведемо сесії. Сподіваюся, що міський голова все ж таки буде, бо ми бачимо останню тенденцію, у нього вихідних більше, ніж у всіх інших. Він дозволяє собі по 3-4 дня вихідних брати. То в понеділок, не понеділок, бо вівторок – це у нас перше дзвоник, 1 вересня. Зрозуміло, багато будуть у кого із діти, багато хто будуть займатися своїми справами, то хотіли все ж таки це в понеділок. Якщо не понеділок, то тоді середа стається, але треба все ж таки компроміс знаходити і виплачувати, бо дійсно такий тяжкий період на сьогоднішній день, де медичні працівники зіштовхуються в першу чергу з потенційно хворим, і в них є також сім'ї, діти, в них є родичі і батьки, і вони після цього, вони в першу чергу також вразливі, і вони більш того, що вони ризикують своїм життям, вони ще надають першу необхідну допомогу, вони спрямовують даного хворого, починаючи від медичної установи одної до обласної або якогось іншого регіону, і беручи ті ж саме виїжджаючі швидкі тести на ПЛР, і швидкі тести в лікарнях беручи, вони також постійно контакт у них іде зі хворим. Більш того, я скажу, на сьогоднішній день дуже катастрофічна ситуація у медичних закладах щодо індивідуального захисту. Лікарня і поліклініка фактично на грані, там у них забезпечення тиждень, може трішки більше. Переважна більшість, коли вдавалося нам отримувати з рахунок меценатів, скажімо так, благодійної допомоги, сміляни долучалися, ми, як пам'ятаємо, підприємці долучалися, то дійсно також хотів би сказати, яку є можливість то допомогти нашим медичним працівникам стосовно захисту індивідуального. Вони будуть дуже раді вашої підтримки, допомоги
І я гадаю, навіть якщо на сьогоднішній день в преддвір'ї політичної собиті, можете позмагатися, скажімо, хто більше допоможе медичним медичні установам. Медичні працівники приймають все, так? Да, дійсно, бо на сьогоднішній день ми, на жаль, в складній ситуації. Ну, відповідної ситуації. Якості, звісно. Да, у зв'язку з тим, що наше інфекційне відділення вже приймає вже хворих не тільки на пневмонію, а ще інших там дизентерія або чи інші ще інфекційні якісь захворювання, але ж, на жаль, на сьогоднішній день у нас дійсно дуже забите інфекційне відділення, фактично повністю, і переважна більшість – це пневмонії. А той, хто зараз виконує обов'язки от на вашій посаді, скажімо так, він робить якісь кроки, щоб знайти ці засоби захисту? Ну, чи вам відомі такі? Ну, я спочатку сказав, я ж частіше буваю, мабуть, на роботі, чим та людина. Кроків жодних немає, більш того, жодних рішень не впроваджується. На сьогоднішній день така, як Шевченківська поліклініка, там вже звільнився головний бухгалтер, бухгалтера, поголовна медичні сестри. Тобто, що таке установа, коли відсутня бухгалтерська служба? Вона паралізована фактично, вона не може виплачувати ту ж саму заробітну плату, ті ж самі налоги і все інше. А звільнили саме з причини, що не отримують неотримання заробітної плати. І постійно в них лозунги йдуть, що ми всіх оптимізуємо, постійно всіх з'єднаємо. Але ж за тих 3 місяці, що я на сьогоднішній день не маю доступу, але рішення готувалися і подавалися, вони десь губляться, тому що право підпису має дана ця людина, і вони не впроваджуються. Тобто робота взагалі стоїть, повністю стоїть, стосовно іменно юридичності плоскості і стосовно господарювання іменно даних закладів. Це найбільше бентежить даної ситуації. Як швидко ви плануєте відновитися на посаді? Ну, все залежить. В такому разі, якщо от ви кажете, що галузь все-таки страждає від того, що керівник не дуже виконує якісно свої обов'язки, на вашу точку зору? Ну, людина може непогана, але посада не обізнана, не розуміється всіх. Коли я спочатку починав працювати, повірте, дуже важко входити, дуже важко зрозуміти всі тонкості, як працюють дані заклади і більш того, юридична плоскость, багато низка наказів, постанов, які регламентують певні речі, їх треба просто вивчати і знати. Тому в даної ситуації диво ніякого не повинно було бути. Якщо дійсно прийшов би фаховець, який має досвід, то дійсно воно б робота йшла, вона б не стояла, мені було б спокійніше. А щодо поновлення, ну все залежить від суду, я гадаю, там місяць-півтора даний процес пройде, ну, всі 100% гарантії, я вважаю, що зі своєї сторони, що є, що буде поновлене, але ж не хотілося прийти, щоб воно було все розбито і розвалено. Тому все ж таки я намагаюся втручатися порадами, деякими діями, Київ на сьогоднішній координації день. Координація на сьогоднішній день, я все ж таки маю якийсь авторитет і той же самий області, і спілкування, і серед наших міських головних лікарів, медичних працівників, то багато хто з наших дзвонять все ж таки за порадою, за підтримкою, ну, ніколи не відмовляють. Добре, я дякую вам за цю інформаційну розмову і бажаю швидшого поновлення, скажімо так, щоб наша галузь охорони здоров'я все ж таки не занепадала, а була на плаву, а можливо і на краще вже йшла на процвітання. Будемо все ж таки в цих період реформ. А всім, хто нас дивиться, я бажаю берегти себе, все ж таки дотримуватися всіх карантинних норм, щоб менше була захворювання, збережіть один одного, своїх близьких і себе, звичайно.